Наслідки медичних реформ. В Одесі вже бракує сімейних лікарів у той час, як половина дорослого населення ще не підписали відповідні декларації. Про це заявили в міському департаменті охорони здоров'я та в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Більшість медиків вже набрали необхідну кількість пацієнтів. Сімейні лікарі – по 1800 чоловік, педіатри – по 900 дітей, терапевти – по 2000 пацієнтів. Щоб не знижувалася якість роботи, вони більше не можуть укладати декларації з пацієнтами, хоча одесити продовжують до них звертатися. За словами спеціалістів, зараз деклараціями охоплено 50% дорослого населення міста та 90% дітей. Сьогодні вже є определенний процент врачів, який набрав максимальне кількість пацієнтів. І, к великому сожалению, сьогодні є бажаючі підписати декларацію з цим доктором, але доктор вправе відмовити. Почему? Потому что нагрузка действительно большая, и качественно оказать медицинскую помощь населению больше, чем 1800 на одного врача, очень и очень сложно. До переліку безкоштовних послуг, які надаються містянам після складання декларацій, входять спостереження лікаря за здоров'ям пацієнта з обстеженням, видача лікарняного, аналізи, кардіограма, тести на ВІЛ, гепатит та вагітність. До дитячого пакету також входять 20 оглядів до 3 років життя. Але при цьому сімейний лікар тепер не зобов'язаний виїжджати додому до пацієнта. За це треба платити окремо.